Я завжди був якимось впливом зло, переважності я був так, ну, бандит, одним словом. По школі не ходив, ходив 22-ю школу. Завжди ходив на 1-2 уроки, а коли сидів 5 уроків, то вчителька говорила, що я капець достигнув. І так якось тягнуло мене до поганого. І потім я став наркоманом, почав вживати наркотики. З 16 років почав нюхати, 18 почав колотися. Почав тікати в Польщу, і нічого мені не допомагало. І я побачив, як міняються друзі, тобто старші друзі мої, які були наркоманами теж, що вони по пару років, і як вони так стоять. Я завжди думав, що вони щось, знаєш, скривають. Тобто. І потім я побачив, що дійсно, що щось їм поміняло життя, і це був Бог, цей реабілітаційний центр. І так я думав, вагався, бо я тікав в Польщу завжди, заміняв чимось. І та Польща нічим не допомагала, вона тільки просто я переставав там колотися і приїжджав все рівно, я попадав в те саме, що був болото. І я приїхав сюди, я вже тут 5-й місяць. Але перший місяць я попав, місяць побув і поїхав назад. І потім зрозумів, що зря це зробив, що тобто, ну, знов хотів в Польщу так їхати. І мав можливість, але все рівно передумав і приїхав сюди назад. І тут я вже 5-й місяць, і дякую Богу, що дякую за це місце таке. Багато кому раджу, якщо нічого не допомагає, хтось вагається, воно дійсно допомагає. І, тобто, моя мама теж була віруюча, свідок Єгови, і я, тобто, не вірив в Бога. Тут я повірив в Бога, що дійсно є така сила Божа, яка міняє людей, що вона звільнює від рабства всяких, що стаєш незалежним. І так я попав сюди, і дякую Богу, що я тут. Ще буквально, може, пару місяців, місяць-два, і я вже буду, тобто, на адаптації там. Ну, тобто з братами постійно. Тут дійсно колектив дуже дружній, взаємно видно, що допомагають, ніхто якоїсь користі в тобі не шукає, наоборот, тільки шукають, аби тобі допомогти, щоб ти стояв на ногах, і щоб ти славив Бога, щоб ти прославляв Його. І, ну, з Богом легше, я так вважаю. Як вам тут було на початках? Ну, чи складно? От ви кажете, що побули місяць і... Ну, так, да, ну, побув місяць і якось мені... Почало важко, тобто не привикав якось до, ну, тобто, не знаю, якось мене вибило, почав знову придумувати, що Бога нема, щось таке, що це якісь придуми, що це видуми, що вони собі всі попридумували. І мене вибило, і, тобто, вибило мене звідси, і потім, коли я почав брати пости і почав читати, мене вибили пости, оце, типу, не їсти, думаєте, щось вони собі побрали. І потім я почав брати пости і перебував в слові, так як воно потрібно перебувати в слові, в молитвах, і я побачив, що мені відкривається слово, тобто мені, з мене на устах якась доброта, тільки коли я тільки читаю. А якщо тако б не перебувати в слові, просто вона, виходить, голодовка, ти починаєш злитися і попадаєш під вплив всяких, ну, погано тобі, тобто. І цими постами я зрозумів, що Бог дійсно є, що є якась сила. І також мене до того привозили сюди, коли я був в лікарні психіатричній, лежав, мене до сюди привозили. І я, тобто, побув, і я навіть не був, тобто, тут, але, тобто, мною так було мені погано, що мені вижалося все таке, типу, ну, і, тобто, якщо є якесь потобічне, ну, значить, є і щось світле. І так я, і, тобто, і якось я почав здружуватись і зрозумів, що, ну, я безсилий, без Бога, і я залишився тут. Щоб дійти до кінця, бути так, як з братами, братерській єдності, бо що мене найбільше тягнуло з Польщі, що я хотів додому, до Тернополя. І завжди так, якби до друзів, але це так, як вже не друзі. Ну, але більшості друзів є з церкви. І мене так тягнуло сюди, все рівно додому, як, і я не міг ніяк справитися без Бога. І отут я бачу, що дійсно люди міняються, що дійсно воно працює, що Бог працює з людьми, що більше ніхто не може змінити, як це робить Бог.